Всем привет. Вирішив погуляти сьогодні. Плюс 11 градусів тепла. Сонячно. Надіюсь, зустрінемо фазанів. Верніше, надіюсь, мій пес знайде фазанів. Зайці ще не бігають. Пище ціла. Будемо сподіватися, щось виросте. Ці галявині дуже багато було диких гладіолусів. Дуже багато їх було тут, тисячі. Подивимося, як вони перезимують і чи можуть відкинути наступного року. Подивимося. Нюхає. Постійно проходимо мимо цього струмочка. Бо так ми гуляємо. На жаль, поки що немає нікого. Фазанів ніде не видно, не чутно. Сонечко вийшло, ховалося за хмарки.
Так, тут все затоплено. Все затоплено. Дивіться, який яскравий мох. Зима. Він яскраво зелений. І пес спокійний. Дахан, іди сюди. Іди сюди. Ось такий песик у мій. І побіг, побіг. Так, нові гнізда. Пташки тут не будують. Два старих є. Можливо, ворони, або ще хто збудував ці гнізда. Так, і куди ж він забіг, а? Ось сюди, не пес.